неділю. Мені дуже нужна ваша допомога. Хтось з потайбіччя хоче її смерті. Чому так відбувається? Хтось з її родичів приховує зраду. Це була тайна під цими замками. Її коханого. Чоловік стоїть. Зраду. Це прокльон від серця. Ви всі про це знали і мовчали. Цього проклятого любовного трикутника. Ніхто не вибереться живим. Не пропусти неймовірного та приголомшливого слідства. У неділю о 19:00.